Мешканці будинку по вулиці Дементьєва самотужки замінили вікна у своєму під'їзді. Їхні сусіди зробили це давно, оскільки вже кілька років як створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – ОСББ. Усього замінили 20 вікон. За словами мешканців, старі жодного разу навіть не пофарбували з часу, як ввели будинок в експлуатацію. Коли ми поміняли вікна, ми поміняли, я би сказав, не тільки вікна, але й мислення людей. Тобто люди побачили, що вони самі можуть приймати участь в рішенні проблем свого дому, не то, що дома, свого під'їзду. Із власної кишені люди сплатили лише чверть суми. Ще стільки ж виділив депутат міської ради, а половину суми їм компенсувала обласна рада. Цей під'їзд став учасником програми міні-проєктів із енергозбереження та енергоефективності. Ще одна можливість зекономити на утепленні – це скористатися державною компенсацією. Повертають частину грошей, витрачених на матеріали або ж на обладнання для опалення. Ми повернули людям кошти. Кому 20%, якщо це котел, кому 30%, якщо це інше обладнання і матеріали для індивідуального житлового фонду. На сьогоднішній день вже видано кредитів на 150 мільйонів гривень. Такі кредити видають у трьох державних установах – це «Укргазбанк», «Укрексімбанк» та «Ощадбанк». Наприклад, останній у цьому напрямку працює як із фізичними особами, так і з ОСББ. Головне, щоб погодились 75% власників квартир. Залогом у нас буде депозит ОСББ, як юридичного лиця, двохмісячного платежа по даному кредиту. Лічні квартири ОСББ або председателя ОСББ не є залогом. На таку програму в країні виділили 500 мільйонів гривень. Якщо держава компенсує лише частину тіла кредиту, то в обласній раді пообіцяли здешевити кредит за рахунок компенсації відсотків. Ми готові виділить уже на вот этой сессии ближайшей, это будет август месяц, 250 тысяч гривень. И до конца года, если все будет удачно у нас с бюджетом, еще миллион. Уже найближчим часом запустити подібні програми вже пообіцяла і міська влада. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.